Давайте наведемо короткий опис лицемірів, спираючись на коранічні аяти. Сифатуль мунафікін фі сураті Бакара. Якщо ми будемо брати саме цю суру, спиратися на тафсір Ібн Кафіра вал-Куртубі, вони обманюють Аллаха та віруючих. Аллах Субхану ва Тааля сам так це висловлює, описує. Друга якість. Хвороба серця, кажуть, що це сумніви, або кажуть, що це показуха. Наступна якість. Гублять, наводячи порчу на землі через невір'я та гріхи. Наступне. Вони говорять про віруючих, що вони глупі, тупі люди. Це якість наступна про те, що вони вагаються, метушаться, мешкаються, сумніваються. Буваючи на боці віруючих, інколи з невіруючими. Вони насміхаються, знущаються над віруючими. Наступна сура, величезна сура, лицеміри. Страх та боязливість, які поїдають їх душі та серця зсередини. Вони позбавлені свідомості і слідувати за вірним шляхом.